Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. На календарі 8 квітня до вашої уваги інформаційний випуск новин. Мене звуть Тетяна Шершун. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Життя людей з інвалідністю. Ужгород доступний. Засідали Рада старішин адвокатури України. Єднання у молитві. Хресна хода. Пік цвітіння. Шафрановий рай. Дивосвіт Закарпаття. Турнір з художньої гімнастики. Відфестивалили довге Каструмфест. Впродовж доби 7 квітня проросійські бойовики 10 разів обстріляли українські позиції, застосовуючи при цьому заборонене озброєння. Один український воїн отримав поранення. Ворог обстрілював українських бійців з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, повідомили у прес-центрі штабу операції об'єднаних сил. Однак українські воїни дали гідну відсіч ворогу. За даними розвідки, знищено 4 окупантів, ще 14 отримали поранення. Від початку доби 8 квітня бойовики вже двічі обстріляли українські позиції поблизу Авдіївки та Кам'янки. Верховним головнокомандувачем не може бути людина, залежна від наркотиків. Про це заявив президент Петро Порошенко. На його думку, це пряма загроза національній безпеці країни. Відповідаючи на питання щодо ініціативи Володимира Кличка про проходження перевірки кандидатами у президенти Всесвітній антидопінговій агенції, глава держави відзначив, що готовий це зробити. Вважаю, що є надзвичайно великою загрозою, коли є підозра, що кандидатом або навіть президентом України може стати людина, верховним головнокомандувачем України може стати людина, яка не виключно, що має наркотичну залежність. І я наголошую на цьому, що для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати, і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через 2 тижні. Бо наркозалежність кандидата, наркотична залежність є загрозою, прямою загрозою національної безпеки, загрозою для кожного українця. І кожен українець має отримати абсолютно чітку відповідь. І щодо Порошенка, і щодо Зеленського. Це їх право. А права українців треба шанувати і поважати. На Мукачівщині пошкоджено газопровід, 135 будинків без газу. Нині близько 10-ї години ранку в селі Копинівці під час організованих сільською радою земляних робіт біля каналу «Ескаватор» пошкодив газопровід середнього тиску. Спрацювала система аварійної безпеки, тому частина села, 135 дворогосподарств, тимчасово залишається без газу. На місці працювали ремонтники ПАТ «Закарпатгаз». У відомстві зазначають, що до кінця дня наслідки аварії будуть усунуті, а газопостачання відновлено в повному обсязі. Ужгородський міськрайонний суд підтримав позицію Ужгородської міської прокуратури та скасував незаконне рішення Ужгородської міської ради про відведення земельної ділянки площею 670 квадратних метрів на вулиці Заньковецької поблизу багатоквартирних будинків та визнав недійсним державний акт на земельну ділянку, вартість якої становить трохи менше 1,5 мільйона гривень. Як повідомила заступник керівника Ужгородської місцевої прокуратури Олеся Шерстяних, підставою для оскарження вказаного рішення стало те, що цю земельну ділянку Ужгородська міська рада надала у власність супереч вимог земельного законодавства, оскільки відвід землі під забудову здійснено за рахунок зелених насаджень прибудинкової території багатоквартирного будинку. Також прокурором в суді доведено, що при прийнятті вказаного рішення міською радою порушено дотримання допустимих протипожежних відстаней від 9-поверхових будівель та відступів від червоних ліній вулиці Заньковецької. Як зробити Ужгород доступним для людей з інвалідністю? Днями вирішували в міській раді. Зібралися на засідання як чиновники, так і небайдужі до проблеми жителів міста. Обговорили найбільш проблемні місця, зокрема, вивчали питання доступності у приватних закладах, таких як кафе, магазини, аптеки. Як планують зробити місто доступним для всіх? Дивіться далі. Надія Ужгородка – відома фехтувальниця, яка неодноразово привозила переможні медалі з паралімпійських змагань. Дівчина на візку хоче, аби Ужгород був доступним для особливих людей. Місто ще не повністю, якби не до кінця зроблено для того, щоб було 100% доступне, але дуже багато чого зроблено. Кінотеатри, над цим треба якби подумати, тому що якщо йде якась розважальна програма, то вже треба брати з собою супровід, щоб допомогли. З 1 квітня вступили в дію нові державно-будівельні норми, що передбачають значно
суворіші, ніж раніше, вимоги щодо доступності. Тим часом головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський повідомив, що за даними перевірок, протягом 2017-2019 років 222 об'єкти міста не відповідали вимогам щодо доступності. У нас є розроблений план заходів з 2017 по 2021 рік. Але той план заходів нам треба, напевно, відпорядкувати і зробити в першу чергу, які мають бути результати в кінці, і починати працювати, навіть, я би сказав, не завтра, післязавтра, а сьогоднішнього дня. Ми маємо подивитися, як такі речі робляться за кордоном. Я думаю, може воно буде більш фінансово накладно, але ми спільними зусиллями могли би це питання врегулювати. Пандуси в магазинах, ліфтові установах, скели на тротуарах. Заступник міського голови каже, більшість соціальних закладів подбали про свою інклюзію. Однак в місті чимало об'єктів, які тільки починають будувати. В першу чергу ми будемо акцентувати увагу на тому, щоб проєктанти і замовники нових об'єктів благоустрою, об'єктів нерухомості звертали увагу на нові правила державних будівельних норм, щоб потім нам не доводилося на етапі погодження дозвільної документації вказувати їм на помилки. Мерії чекають пропозиції від громади, як зробити місто доступним. Вирішили створити кілька робочих груп, що будуть відповідати у напрямках транспортної інфраструктури, об'єктів комунальної власності щодо доступності приватних об'єктів. Результат роботи чекають вже до кінця року. У Виноградові жінка згоріла в ліжку. До рятувальників зателефонувала місцева жителька і повідомила, що повертаючись з церкви на вулиці Митній, помітила, як з одного з будинків йде дим. Прибувши на місце події, вогнеборці локалізували та погасили вогонь. Однак в одній з кімнат, яка ймовірно і стала епіцентром загорання, було виявлено тіло 69-річної господарки. Наразі рятувальники встановлюють нанесені вогнем збитки та причини пожежі. Однак швидше за все жінка палила в ліжку і заснула, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. Індієць намагався підкупити прикордонника. 24-річний іноземець, прибувши в пункт пропуску Лужанка, звернувся до прикордонного наряду з проханням проставити у його паспорті відмітки про перетин кордону. При цьому фактично перетинати кордон чоловік не збирався, оскільки не мав візи на дозвіл в'їзду в країни в ЄС. Військовослужбовець від неправомірної вигоди відмовився. Про неправомірні дії поліцію повідомили. Співробітники Рахівського лісодослідного господарства спільно з представниками товариства мисливців та рибалок затримали браконьєрів. Так, під час проведення рейду по Щаульському лісництву зафіксовано факт незаконного полювання, в результаті чого була добута одна особина самця козулі європейської та затримано двох осіб. При огляді речей виявлено тушу упольованого цапа та незареєстровану мисливську рушницю. На місце події викликано співробітників Рахівського відділення поліції, якими проводяться слідчі дії. На Закарпатті засідала Рада старішин адвокатури України. На заході обговорили головні завдання на 2019 рік для представників адвокатури та шляхи їхнього вирішення. Розширена нарада органів адвокатського самоврядування Закарпатської області пройшла у селі Поляна, що на Свалявщині. Були там і мої колеги. На Закарпатті відбулося засідання Ради старішин адвокатури за участі голови Ради адвокатів Закарпатської області, голови Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, патріархів та корифаїв адвокатури, а також представників Національної асоціації адвокатів України та високого представництва від державних органів та правоохоронних структур Закарпаття. Престижний склад, що свідчить про престиж закарпатської адвокатури, повагу до неї в регіоні. І крім того, сьогодні було прийнято рішення Ради старішин спілки підтримати мою кандидатуру на посаду голови спілки адвокатів України. Це громадська організація, найбільш чисельна, на базі якої створена Національна асоціація. На заході обговорили діяльність Ради старішин, а також основні вектори роботи на 2019 рік. Адвокатура в судовому процесі, вона надає можливість забезпечити громадянам їх права, реалізацію їх прав і свобод. Вона створює умови рівності між сторонами в сучасному судовому процесі. Тому ми вважаємо, що є дуже багато питань, які можуть в своєму середовищі вирішити адвокати, які допоможуть нам в подальшому сформувати нормальні органи правосуддя. Директор Інституту права післядипломної освіти каже, в майбутньому відбудеться ряд заходів, які єднатимуть різні покоління адвокатів.
Скільки би в нас правників не було, який би в нас захист не був в Україні правовий, все-таки від цього права людей порушуються не менше. Тому ми вбачаємо найпершу проблему в тому, щоб підвищити якість законодавства. Говорили також про правила адвокатської етики та розробку законопроекту з чітким врегулюванням оподаткування адвокатів. Сьогодні визначна подія, тому що це перше засідання Ради старішин адвокатів України. Сьогодні зібралися такі корифеї адвокатури. Адвокати сьогодні якраз обговорять підвищення професійних стандартів, підвищення якості надання правової допомоги. Сьогодні будуть обговорювати питання наставництва, історії адвокатури. Голова Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури каже, Рада старішин тримає руку на пульсі і дуже критично оцінює усе, що зараз відбувається в адвокатурі. Ми багато говоримо про адвокатуру, а не зачіплюємо питання простого громадянина. А чи зможе адвокат, який буде залежний від тих чи інших дій, надати повну професійну правничу допомогу? Звичайно, що ні. Адвокат буде боятися за своє майбутнє. За певні дії, які на сьогоднішній день адвокат використовує, законні дії в інтересах клієнта, будуть адвокату заборонені. На завершення Олексій Фазикош подякував членам Ради за підтримку в рішенні очолити Спілку адвокатів України. І додав, попереду ще багато суто організаційної роботи щодо проведення з'їзду Спілки адвокатів України, але така підтримка надихає на звершення. Кабінетом міністрів України внесено зміни до низки постанов, пов'язаних з порядком видачі посвідчень водія, підготовки водіїв, а також акредитацією автошкіл. Запроваджено відеофіксацію, складання іспитів, зізнань правил дорожнього руху і навичок керування транспортним засобом. Задля цього в кожному екзаменаційному авто буде встановлено спеціальне обладнання, йдеться у повідомленні. Відтепер неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному територіальному сервісному центрі МВС, а практичний в іншому. До 2 років скорочено термін чинності отриманого в автошколі свідоцтва про закінчення навчального закладу з підготовки водіїв транспортних засобів. Також отримати або обміняти посвідчення водія буде неможливо без відмітки про місце реєстрації в документі, що посвідчує особу. Ознайомитися з повним списком нововведень можна на сайті головного сервісного центру МВС. На Закарпатті більше 12% шкіл залишаються без доступу до інтернету. Уряд спрямував 1 мільярд гривень на інтернет та комп'ютери в школах. Так, 300 мільйонів гривень підуть на закупівлю комп'ютерів, ще 700 мільйонів – на забезпечення доступу до інтернету в школах. Відповідну постанову ухвалили ще на початку березня на засіданні Кабміну, повідомляють в МОН. Зараз комп'ютери відсутні у 413 школах, також у багатьох закладах менше одного комп'ютера на 10 учнів. Розподілятимуть кошти на комп'ютери відповідно до частки учнів у школі, які не мають комп'ютерів, частки учнів у школі, в яких співвідношення кількості учнів на один персональний комп'ютер перевищує 10 до 1. На свято Благовіщення, єднаючись у молитві, віряни Мукачева пройшли хресною дорогою. В ході процесії зробили 14 зупинок стацій і згадували про страждання Ісуса Христа. Євгеній Пасічник знає більше. На Благовіщення сотні містян пройшли вулицями Мукачева хресною ходою. Почалася вона із храму Зіслання Святого Духа і до собору Успіння Пресвятої Богородиці. Упродовж маршруту віряни робили 14 зупинок стацій, під час яких роздумовували над стражданнями Ісуса Христа. Все це показує те, що ми маємо свою частку в тому Христі Ісуса, що ми не просто Йому співчуваємо, але в якійсь мірі ми з Ним співстраждаємо. Це учить нас також приймати хрест нашого життя, Його полюбити. Тому що це в житті не так легко – прийняти хворобу, прийняти трудні обставини, які ми маємо. Владика Ніл каже, в цей момент люди єдналися у молитві та роздумовували про безмірну любов. Кожен має якісь болі, якісь хвороби, якісь труднощі. Багато молодих сімей розбиті, тому що мусять працювати на заробітках. І в цю хресну молитву хресної дороги входить теж молитва за цих людей. І за Україну, і за наших воїнів. Ми завжди намагаємося, щоб ця хресна хода обіймала, скажімо, всі верстви нашої країни, яка
яка, ми віримо, іде до кращого життя. Також віряни впродовж молитовної ходьби розмірковували над проблемами сучасної людини та просили про прояв милосердя у Всевишнього. На хресну дорогу ходимо з самого початку, всією сім'єю це обов'язково. З самого початку це коли тільки була перша хресна дорога і дотепер. А що нам це дає? Ну, я думаю, що дає, як і для багатьох християн, це віру в те, віру в воскресіння. Переживаємо разом із Ісусом Христом всі його муки, страждання, коли він помер за нас на хресті. Співстраждаємо з ним. Молимося, дає нам силу витерпіти, простити ближнього, всіх, кого нас обідає, всім прощати, бо нас простили. Якщо в низинних районах краю вже давно квітнуть дерева, то на Міжгірщині зараз пік цвітіння шафрану Гейфеля. Ця червонокнижна квітка облюбувала територію в селі Колочава. Тут у цю пору цілі галявини вкриті фіолетовим килимом. Ці рослини ніхто не зриває, адже вони знаходяться під охороною Нацпарку Сеневир. Однак його працівники кажуть, люди вже давно стали свідомі, тож природу бережуть та квіти не зривають. У цю пору туристів вабить у Колочаву не лише мальовнича природа та музеї під відкритим небом. Зараз тут пік цвітіння шафрану Гейфеля. Фіолетовими килимами вкриті усі галявини музею «Старе село» та навколо нього. Туристи, щоб побачити таке диво природи, їдуть сюди за тисячі кілометрів. Це природа, і вони так природньо розсіялись, тут посіялись. І хочеться зберегти насправді їхню красу. І так ми намагаємося в куточку десь ставати, обережно їх фотографувати, щоб зберегти їх наступного року, приїхати, подивитись на них знову. Діткам дуже подобається. Ми саме приїхали спеціально подивитись на ці квітки. Дізнався я від друзів, від знайомих, які вже були, які рекомендували. І вирішив, що теж хочу подивитися, щоб родина подивилась. Ну, весняні Карпати. Вони красиві і вони такі маленькі. Я люблю такі квіти. Починається, що вони такі красиві. І теж хочу попробувати. У період цвітіння крокусів, так ці квіти називають у народі, сюди організовують спеціальні шафранові тури. Щоправда, кожного року їх дати різняться, адже все залежить від погодних примх. На перших порах не звернулося уваги на ці крокуси, якось так воно мимо пройшло, а потім вже продумали, що можна би робити такі як шафранові тури під назвою. І пішло в життя. Ці квіти постійно мігрують, тож локації їх цвітіння час від часу змінюються. Основний пік їхнього біологічного цвітіння почається як 7 днів, тобто, поки вони живі. Так, цибулина одна загнила, яка відпрацювала свій біологічний вік, вже іншими за той період з'явилася. Розрослися шафрани і на людські подвір'я. Якщо існує десь на світі шафрановий рай, то він саме тут, на Міжгірщині, в Колочаві. Однак люди намагаються їх не топтати. Ну а якщо хтось спробує порушити це правило, чотирилапий захисник тут як тут. Природоохоронні заходи здійснює і Національний природний парк Сеневир, на території якого й ростуть ці червонокнижні квіти. Служба державної охорони починає патрулювати урочища, де зростають ранньовесняна флора, посилюються якби рейди. І, звичайно, головний акцент робиться на роз'яснювальній роботі. Тобто на сайтах, на соцмережах, в газетах публікуємо статті про те, що квіти не можна зривати, не можна їх топтати і нищити, можна прийти сфотографуватися, і вони збережуться, на наступний рік буде ще більше краси. Можете піти подивитись по селу, по району, ніде не зустрінете, щоб торгували такими квітами. Все-таки і робота, і певна свідомість людей така, що вони приходять, фотографуються, але не зривають. Цвітуть крокуси всього кілька тижнів. Ну а тим, хто встиг зробити собі фото на згадку, вони тішитимуть око цілий рік. Україна не тільки різко наростила аграрний експорт до Туреччини, а й увійшла в топ-5 експортерів агропродукції в ЄС і топ-10 світових експортерів.
В цілому українська агропродукція представлена в 190 країнах світу. Про це на своїй сторінці в Facebook повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Глава уряду також підкреслив, що український агропромисловий комплекс має величезний потенціал і для подальшого розвитку, а для цього країні потрібна підтримка фермерства. На його розвиток у 2019 році уряд виділив трохи менше 6 мільярдів гривень. Дивосвіт Закарпаття, п'ятий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, відбувся цими днями у Перечині. За перші змагалися 185 юних спортсменок з різних куточків України. Не оминули захід і наші журналісти. Ірина Ковальчук знає більше. Парадом юних спортсменок та урочистостями відкрили ювілейний п'ятий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Дивосвіт Закарпаття» у місті Перечин. Змагання об'являю відкритим. Я закликаю всіх батьків долучатися до спорту, долучати своїх дітей, тому що це однозначно перспектива ваших вкладів. 185 гімнасток віком від 4 до 17 років із команд закарпатських міст Ужгород, Мукачево, Перечин та інших регіонів України – Львів, Бровари, Житомир – змагалися за першість у залі Перечинської загальноосвітньої школи. Трошки важко, подобається. Це гарний вид, тут багато гарних елементів роблять, займають місця. Тим, що вони гарно танцюють. Красиві танці, много елементів, тяжко, красиві, худі. Дуже красиві вправи, і коли ми займаємось, дуже інтересно. Тому що це спорт. Мені все подобається. Вболівали за юних спортсменок їх батьки та рідні. Адже без їх підтримки, як моральної, так і фінансової, не обходиться жодне змагання. Дуже хотіла сама. І також я займалася колись танцями. І мені дуже подобається, що моя дівчина займається гімнастикою. Дуже важкий. Но це лягає на плечі батьків. Треба возити, займатися кожен день. Школа. Все, щоб це совпало. Ви навіть уявити не можете. Для дитини нормально, котра хоче, для неї не тяжко, бо для батьку то тяжкий труд просто. Як фінансово, так і все повністю. Від 5 тисяч до 10 тисяч гривень коштує один костюм, а їх на одні змагання треба кілька. Для кожного виступу з різним знаряддям. А ще крім щоденних витрат на заняття, гроші потрібно на транспорт та участь у турнірах. Одним словом, це лягає на плечі батьків. Не менше зусиль докладають і тренери, аби їх вихованці достойно виступали на змаганнях. Дуже приємно працювати з дівчатами, знаходимо общий язик, стараємося. Робота така інтересна, завжди щось новеньке. І завжди хочеться стремитися к лучшому. Приймаємо участь в соревнованнях. Це дає більші результати. Дітки дивляться на виступлення своїх суперниць і стремляться к вищим досягненням. Дуже важко, тому що діти різні. Підхід батьків дуже різний. Разного результату чекають. Одні розвитку, другі хочуть тільки до великих досягнень. Цьогорічний турнір ювілейний. Вже вп'яте проходять змагання з художньої гімнастики у Перечині, і з кожним роком їх рівень зростає, відмічають тренери та судді. Бригада судді, 10 чоловік, які оцінюють дівчинок. Є головний суддя соревнування, головний секретар соревнування, який підсчитує ці оцінки, виводить общу оцінку, і ми бачимо результат наших діток. В нашому виді спорту найголовніше – це мати, звісно, розтяжку, далі емоціональність, харизма, і техніка предметом, звісно, теж зараз немаловажна. Кращих гімнасток та команди у різних вікових категоріях нагородили грамотами, медалями та оплесками. На завершення спортивного свята для всіх учасниць турніру – солодкий подарунок – торт. В селі Довге на Іршавщині пройшов фестиваль «Довге Каструмфест». Відвідувачам заходу пропонували поринути в атмосферу середньовіччя і згадати славне минуле цього населеного пункту. Більше у сюжеті далі. Довге Каструмфест вирішили провести на території історичного комплексу Палацу Телики, який останні десятиліття використовувався не за призначенням. У радянські часи тут розмістили туберкульозний диспансер, і заклад отримав не надто добру славу. Проте наразі громада Довгого намагається повернути будівлі її історичне значення, а фестиваль – перший крок у цьому напрямку. Вже прийнято рішення на законодавчому рівні, що подібні заклади не будуть мати стаціонарних відділень, будуть проводитися лікування тільки амбулаторно, і фактично вже і на даний час вже
близько більше двох десятків років у замковій частині стаціонарні хворі не перебувають. Вони перебувають за замковою частиною. Тобто це для проведення різного роду фестивалів, заходів, я думаю, це вже об'єкт готовий. Ідея провести тут фестиваль виникла давно, і спочатку думали про формат заходу, адже палац Телики – це будівля 18 століття. Однак потім все ж таки вирішили нагадати про середньовічне минуле Довгого. Зараз, коли тільки починається сезон такий туристичний 2019 року на території Закарпаття, то ми вирішили стартувати одним таких із перших фестивалів, щоб був на Закарпатті десь і привернути трошки уваги більш до території Довгого, яке знаходиться на території Іршавщини, це створити якийсь фестиваль. Раз була задумка, раз взагалі формат, можливо, десь трошки був і не цей, але потім пішло копатися в історії, у фактах, у різних таких, як десь в цих дрібничцях, які надали життя саме Довгий Каструм Фест. Прийшли, вивчили локацію, в принципі, побачили, що тут непогане місце для проведення таких заходів. Плюс ще додалася ця історія, що тут мають забирати лікарню, і щось з цим палацом треба робити, якось його рятувати. І не хочеться, щоб він перетворився на руїни, щоб його потім було важко рятувати. Колись у Довгому був замок. У 15 столітті тут осіли сини Степана Ласького. Від назви населеного пункту вони беруть собі прізвище Довгаї. Сама фортиця була, вона згадується в документах, і власником неї був Амбруш Довгай. Але так сталося, що Амбруш Довгай убив свого родича, втопив його в річці, видно був якийсь конфлікт, і угорський король наказав. Тобто було видано наказ, згідно 25 статей, в Угорщині діє такий закон, фортеця має бути зруйнована, і це було зроблено. Штурм Довжанського замку і спробували відтворити учасники клубу історичної реконструкції Орден Святого Миколая «Правда» в палаці Телики. Окрім того, на відвідувачів чекали рицарські бої, майстер-класи середньовічних танців, охочі могли постріляти з луків і скуштувати рибної середньовічної юшки. До речі, вперше за 50 років для святкової ходи відчинили вхідну браму фортеці. Ми показали, що тут можна зібрати тих, хто не ходить сюди. Сюди місцеві не ходять. У неї дуже поганий статус серед довжан, ну тому що відповідний лікарський заклад. Але ви бачите, можна за один день зроблений реальний фестиваль. З'їхалися рицарі з усього Закарпаття і показали, що це все можна зробити. Тому ми сподіваємося, що саме такими заходами ми повернемо сюди життя. Сподіваються на це й місцеві жителі, які усвідомлюють історичну цінність будівлі і не один рік прагнули повернути її статус пам'ятки архітектури без лікувального закладу в ній. Хоча разом з тим всі наголошують, що завдяки розміщенню тут диспансеру, а відповідно постійного догляду за будівлею, її вдалося більш-менш зберегти. Може, знаєте, що ж був дякувати, ж передали їх медицині, ж сохранили. Бо кіть би були, не передали тому, та так би було все стало і з другими замками нашого краю. Самі видите, що з Невицькими, Схуцькими і так далі замками. Переповнюють хороші емоції з цього приводу, що нарешті така прекрасна споруда, яка має, ну, велику історичну цінність для нашого села, використовується по, ну, по призначенню, яке воно і має бути. Ну, на жаль, поки що тут лікарня, але всі ми місцеві мешканці мріємо, що колись вона її перенесуть звідси. Варто додати, що графами Телики ця будівля використовувалася як літній осідок. Унікальність її полягає в тому, що це чи не єдина садиба фортечного типу, яка наразі збережена в Європі. Варто сподіватися, що після перенесення лікувального закладу з'явиться можливість її відреставрувати і навіть відкрити на її базі музей. Таким повідомленням ми завершуємо інформаційний випуск 8 квітня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ремонт набережної, завершальні роботи, людина з табуретом, презентація фільму. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. На все добре.